ми повинні розуміти і відзначати те, що коли держава і органи місцевого самоврядування, місцева влада не змогла в перші години війни самостійно вирішувати ті питання, які зараз перерахував Максим Віталійович, то окрім волонтерів, на допомогу державі, на допомогу кожній громаді стали ви. За це ми вам дуже вдячні, за те, що будь-який час доби, будь-який період ви не відмовляли, ви ставилися відповідально до тих прохань, які до вас лунали, не тільки від влади, а від тих людей, які проживають з вами поруч. Але дуже важливо, щоб той індикатор вашої стабільності, він відповідав вашим і викликам часу, і вашим очікуванням. Тому що ми дивимося, наскільки важко вам, мабуть, по сплаті податків. І коли в перші місяці війни ми побачили, що податки сплачуються гірше, значить, повинні звертати увагу на те, як працює бізнес.